Етнічний фестиваль для школярів та їх батьків у школі номер 6 та відкритий чемпіонат Миколаївської області з бодібілдингу та фітнесу. Відбулись вихідними у Миколаєві. Доброго ранку, ефір новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. Українські пісні, ярмарок наїдків та майстер-класи. У Миколаївській загальноосвітній школі номер 6 відбувся етнічний фестиваль. Ілля Тимошевський на фестиваль прийшов у костюмі. З втіленням образу йому допомагала мати. Я добрий вареник, який збіжав з полону людей, які хотіли його зварити. Тут трохи душно, чуть-чуть жарко, але тут дуже комфортно та тепло. Я обожнюю його, бо на мене часто звертають увагу. Ой, він мене дуже здивував, тому що він захотів бути вареником на це свято. Дуже подобається. Я вважаю, що такі свята треба робити, бо це і дітям дуже подобається, і дорослим подобається. До організації заходу долучилось 22 класи. Це понад пів тисячі дітей разом із батьками. На шкільному подвір'ї працюють майстер-класи, розміщена виставка дитячих робіт та елементів українського побуту. У спортивній зоні на татамі діти демонструють свої вміння. У межах фестивалю створений благодійний ярмарок. Кожен клас презентує свій регіон. Батьки учнів 1А класу створили одеський ларьок з привозу. Розкажи, що перше купляють? Що перше купляють? Желе. Перше купляють желе, воно попитом дуже сильно користується. Також в нас діти купляють різні корзинки. Бутерброди мами. Бутерброди. Діти, які компоти, да, тому що зараз пить хочеться, всі наїлися, пити нема що. Ой, настрій дуже гарний, дуже гарний, веселий, і хочеться побільше продати, щоб побільше збирати грошей. Ярмаркові вареники вже скуштувала Олена Стебліченко. Ділиться враженнями. Смачно, весело. Такий дуже гарний відпочинок у суботній ранок. По-перше, потрібні для дітей, для того, щоб вони більше часу проводили з батьками, тому що все одно більшу частину вони проводять в школі. А так, готуючись до таких свят, є можливість краще спілкуватися батькам з дітьми, дітям з батьками. От. Ну і для школи, звичайно, тому що школа – це завжди уроки, домашні завдання, а тут діти можуть побачити своїх вчителів, своїх кураторів, своїх класних керівників з іншого боку, у невимушеній обстановці з ними поспілкуватися. На ярмарку продають домашню їжу. Виручені гроші розподілить оргкомітет. На спільному зібранні ми вирішили, що кошти, які будуть сьогодні під час благодійної ярмарки зібрані, будуть спрямовані перш за все на створення комфортних умов відпочинку для дітей перших-четвертих класів, для створення Wi-Fi-зони для учнів середньої школи і обов'язково це благодійна акція для хворих дітей обласної дитячої лікарні. На благодійному ярмарку зібрали 25 248 гривень. Вікторія Чернявська, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. 5 спортивних дисциплін на одній сцені. У Миколаєві відбувся відкритий чемпіонат Миколаївської області з бодібілдингу та фітнесу. За лаштунками до виходу готується Олена Руснак. Це її третій спортивний сезон. Найголовніше – це системність і самовідне послухати тренера, не робити помилки, не займатися самодіяльністю і робити все системно і з душею. Для мене це більше як хобі, я просто кайфую від цього, мені подобається система, мені подобається режим, просто змагання як хобі.
чемпіонаті взяли участь 100 спортсменів. Змагаються у категоріях фітнес-бікіні, менс-фізик, класик-фізик, бодібілдинг та класичний бодібілдинг. Чемпіонат відкритий для всіх охочих. Він є важливим, тому що спортсмени вони приїжджають на всі чемпіонати всіх областей, які є відкритими. Миколаївський чемпіонат він є відкритим, тому всі спортсмени були запрошені. А на наступному тижні вже на вихідних буде чемпіонат в місті Києва, в місті Києві, і це буде український чемпіонат вже українського значення. До змагань долучились спортсмени з різних регіонів України та представники Республіки Молдова. Сьогодні дуже сильні суперники. Дуже цікаво постояти у лінійці з ними. Є професіонал у нашій лінійці. Дуже буде весело. У глядацькій залі Ірина Каїрова. Каже, доводиться працювати зі спортсменами. Я дієтолог і прийшла сюди з професійної точки зору. Поболювати за наших спортсменів. Тим паче, сьогодні виступатиме дівчинка з Одеси, з якою ми працювали щодо харчування в тому числі. 80% того, як вони виглядають, відіграє харчування. Призовий фонд чемпіонату – 52 тисячі гривень. Вікторія Чернявська, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Зараз передаю слово своїй колезі з ранкового шоу «Новий день» Тетяні Макушевій. Я ж з вами прощаюся, бажаю вам гарного продовження дня. Зустрінемось у цій студії о 13:30.